Зміни у правилах пасажирських перевезень. Про це сьогодні заявили на засіданні в Запорізькій міськраді. Зараз громадський транспорт працює на всіх маршрутах міста. 18 березня запроваджені обмеження у перевезенні пасажирів. У салоні громадського транспорту могли одночасно знаходитись не більше 10 осіб. Від сьогодні ці правила змінились. Зараз 50% від загальної кількості місць, які вказані в технічних паспортах автобусів. Тобто, якщо було раніше до 10, то зараз трамвай, тролейбус, великий автобус відповідно до місць. Тобто, додавалось там по 2, по 3, по 4 місця ще додатково в великі транспортні засоби. Починаючи з сьогоднішнього дня, введені повністю обмеження на перевезення пасажирів тільки в захисних масках, тобто, до салонів повинні пасажири заходити з відповідними засобами особистої захисту. Крім того, зараз буде простіше дістатися на роботу працівникам медичних установ. Їх в салон громадського транспорту пропускатимуть без черги. Всім медикам були видані посвідчення, які необхідно надати водієві. Сьогодні був наказ розісланий по всім підприємствам, нашим перевізникам, де зробить оголошення, що наші медичні працівники пропускається до наших міських автобусів без черги. Тобто, якщо є свободне місце, пріоритет наданий працівнику, медичному працівнику. Буде встановлено великими буквами оголошення. Також зараз задіяні у нас будуть кондуктори, які працюють на маршрутах і виконують функцію якраз роз'яснення нашим пасажирам, нашим містянам, для того, що повинно ми в першу чергу пропускати медиків і давати можливість вранці і ввечері доїхати до місць роботи.